було більш детально воно осмотрено, і от що. Так. Вона свободно ходить. Такого не має бути. Ну і ще один нюансик, якщо буде видно, оп, воно не закручене. Не затягнете просто-напросто. Ось така от ситуація. Ще й неправильно її встановили, от. Вона не попала, як має бути. От ходить в мене в руках. От, бачите? А така от ситуація, хтось колись поставив неправильно. О, і видно, що тут десь воно терлося об коробку. Ну що ж, будемо робити. А що ж?